Не технологічний інцидент, а аварія ядерної ракети. Американська розвідка про вибух під Архангельськом. Безкровний тест на ВІЛ. У Херсоні з'явилися тестомати для виявлення інфекції за слиною. Півцарства за сина. Чому в польському містечку не народжуються хлопчики? В ефірі новини підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. У Дніпрі в лікарні імені Мечникова помер військовий Збройних сил Дмитро Дашковець. 3 дні тому біля Широкиного в нього поцілив ворожий снайпер. Попри всі намагання лікарів, поранення виявилося смертельним. Реаніматологи тричі запускали його серце, але напередодні ввечері цього зробити вже не вдалося. Дмитро родом з Житомирщини, у нього залишилися дружина і дитина. Робили все можливе і невозможне, щоб відновити його життєві функції. Однако вчера вечером Дмитрий погиб. Ему 36 лет, ранение несовместимое с жизнью. И наши хирурги даже не смогли по-настоящему подойти к операционному столу. Тим часом на сході країни, починаючи з опівночі, незаконні збройні формування відновили провокації. Більшість із них на приморській ділянці фронту. Під ворожим вогнем опинилися наші позиції під Талаківкою, Водяним і неподалік Гнутового. Противник вів вогонь з гранатометів і стрілецької зброї. Втрат від початку доби серед наших захисників немає. Докладніше про ситуацію на передовій Геннадій Вівденко. Він сьогодні побував на опорниках армійців поблизу Горлівки. От. Фішечка, та що прилетіла, так вона і осталася. Як бачите, осколками побило, побривалося, коротше, ну. Ще з вечора бойовики почали обстрілювати позиції українських піхотинців на лінії оборони Зайцеве-Майорськ під окупованою Горлівкою. В 8 вечора почали з тяжкого оружия стріляти. 3 не долетіли до нас, і отож 5-й був, вони більш агресивні стають, це отак. Хто є нашим? Їм по барабану мінські домовленості, там, чи режим тиші, там, чи перемир'я, там, хлібне. Взагалі не реагують. Тобто, їх ротація пройшла, ну, хлопці заїхали і давай спитувати судьбу. Зокрема, на цій ділянці бійці нарахували 5 влучань із танкового протитанкового гранатомета калібром 73 мм. Такі осколкові снаряди з великим радіусом ураження смертельно небезпечні. Ось це наслідки вчорашнього обстрілу українських позицій. Після підриву протитанкового гранатомета хвостовик залетів просто на траншеї. Бійці спеціально не чіпають його для того, щоб відповідні служби зафіксували агресію ворога. Тут чекають уповноважених фахівців для фіксації порушень з того боку. Бійці кажуть, довго терпіли стрілецький вогонь, і лише після гранатометних пострілів ворога таки дали відсіч. Стараємося провокаціям не піддаватися. Але якщо по нам стріляють, то потрібно хоча б трошки в відповідь їм давати, щоб вони розуміли, щоб ми не розслабилися. Армійці вважають, ці провокації мають і медійну складову, щоб створювати фейкові новини про дії Збройних сил України. Бо під час обстрілів помічають по той бік лінії розмежування знімальні групи. Він хоче спровокувати нас, щоб ми відкривали вогонь, і їхні журналісти і так далі знімали, що якби ми перші відкриваємо вогонь. Цей снаряд дивом нікого не зачепив. Влучив у дерево просто на бруствері окопа. Бійці кажуть, готові до нових провокацій. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Роман Безсмертний більше не представляє Україну на переговорах у Мінську. Президент Зеленський своїм указом усунув його від роботи у Тристоронній контактній групі. Нагадаю, нещодавно, після загибелі військових на Донбасі, Безсмертний заявив, що Україна мала би припинити роботу в Мінську, доки не буде зібраний нормандський формат. Водночас Безсмертний, попри заяви Зеленського, сказав, що четвірка не може зібратися раніше вересня, оскільки ні новий склад уряду, ні новий очільник МЗС ще не призначені. Конструкторської документації і військового обладнання майже на 7 мільйонів гривень надали вивезти за кордон силовики Миколаївщини. Нелегальний вантаж мав потрапити до країн Східної Азії. Продукцію виробляло державне підприємство у Миколаєві. Його колишні працівники разом з місцевим бізнесменом налагодили схему реалізації краденого. Правоохоронці вилучили за місцем проживання фігуранта кримінального провадження, а також у орендованих ним складських приміщеннях значну частину устаткування елементів до газотурбінних двигунів, які використовуються при обслуговуванні та технічному забезпеченні діяльності кораблів військово-морського флоту та на газоперекачувальних станціях. 260 людей захворіли в Україні на кір за останній тиждень. З них майже сотня діти, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Найбільше нових випадків зареєстрували у Києві. Багато хворих також на Херсонщині, Хмельниччині і Волині. У відомстві кажуть, від початку року недугу підхопили майже 60 тисяч українців і вкотре закликають робити щеплення. Вже другий рік у місті Ватутіна на Черкащині діабетикам не вистачає інсуліну. Державна субвенція ледь наполовину покриває потребу. Власним коштом місто докупити препарати не може, тому щойно безплатний інсулін з'являється на прилавках, люди буквально штурмують аптеки. Станіслав Кухарчук далі. Такі черги до міського ендокринолога у Ватутіному – не рідкість. Більшість із цих людей – діабетики. Вони прийшли до лікаря по рецепт на безплатний інсулін. Пані Анна свій рецепт отримала, але каже, це початок пекельного кола. Препарат, від якого залежить її життя, можна придбати тільки в одній аптеці. І з'являється він там лише на початку місяця. Та й вистачає його не на всіх. Ми займаємо очередь, я ж кажу, стоїмо і з вечора до ранку, цілу ніч. І потім скільком хватає людям, ну скільки грошей. Наскільки хватає там інсуліну. Діабетиків забезпечують безплатним інсуліном за державною програмою. Та вже 2 роки поспіль у Ватутіному її не виконують. Ось у цій аптеці місцеві діабетики мають отримувати препарат. Схема проста, розповідає фармацевт Оксана. Місто перераховує гроші, аптека закуповує і видає людям. Весь безплатний інсулін уже роздали. Далі тільки за гроші. 360 гривень, 400 гривень, різні. Вже немає коштів на безкоштовно. Їх виділили на цей місяць 53 тисячі і кошти вибрали, мабуть, за 2 дні. За державною програмою 55% потреби в інсуліні для своїх мешканців має забезпечувати місцевий бюджет. Але у Ватутіному жодної копійки на це не передбачено. Міський голова каже, місто і без того живе на дотаціях, і грошей на забезпечення хворих брати ніде. По-перше, ми не повинні фінансувати із місцевого бюджету. Ми не давали гарантію на виділення коштів на інсулін. Місцевий бюджет – це не значить, що іменно наш місцевий бюджет. Місцевий бюджет – це навіть обласний бюджет. Проблема і справді є, погоджуються в профільному обласному управлінні. Уже другий рік МОЗ фінансує програму закупівлі інсулінів лише на 40-45%. Решту шукають на місцях. Попри критичну ситуацію, керівник управління запевняє, ватутінських діабетиків без інсуліну не залишать. Проблема була прогнозована, але ми завжди на другу половину року отримали додаткову субвенцію з державного бюджету. В цьому році ми також її чекаємо. Частину грошей, щоб закупити інсулін на вересень, область має виділити вже найближчими днями. А на наступний рік, кажуть чиновники, ця проблема взагалі має зникнути. Закупівлею інсуліну планує безпосередньо опікуватися Національна служба здоров'я. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. В одній з лікарень Херсона встановили тестомат для виявлення ВІЛ-інфекції. Апарат новітній, видає результат за перевіркою слини. Працює анонімно і безплатно. Здаєте біоматеріали вже за 20 хвилин. Результат надійде вам на телефон. Чи сподобалась ідея мешканцям, дізнавалися мої колеги. Наталія – майбутній медик. До свого здоров'я ставиться відповідально. І в черзі до лікаря вирішила часу не гаяти. Саме в жіночій консультації відтепер є змога миттєво пройти аналіз на ВІЛ. Це щось нове, я вирішила це випробувати на собі. Не здавати. Я боюся здавати кров. Увійти в систему можна за допомогою смартфона. Після відповіді на декілька запитань автомат безплатно видає індивідуальну тест-смужку. Прилад з 90% достовірністю визначає наявність ВІЛ за дослідженням слини. І знадобляться на це лічені хвилини. Цей тестомат дозволяє діагностувати цю інфекцію без втручання в цілісність організму людини, без взяття крові, анонімно, в домашніх умовах, будь-де. Людина може отримати цей тест і використати його для своєї подруги, друга, ну це кого він забажає за потрібним. 1 тисячка, я здорова, це не страшно, білу немає. Метод визначення ВІЛ за слиною вже давно відомий у світі, а от застосовувати його в Україні почали лише зараз. Перший тестомат запрацював у Херсоні. За сприяння благодійників в експериментальному режимі такі автомати встановили вже в 6 областях. То знание своего ВИЧ-статуса – это позитивный момент, который поможет в дальнейшем скорректировать свою жизнь и получать своевременное лечение в случае ВИЧ-инфекции и продолжать многие годы благополучно наблюдаться с этой болезнью. Україна наразі посідає 2-е місце в Європі за кількістю ВІЛ-позитивних, і майже половина хворих не знає про свій статус. Медики переконані, самодіагностика сприятиме ранньому виявленню інфекції, а доступність тестоматів спонукатиме людей частіше перевіряти стан свого здоров'я. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Херсон. Вибух під Архангельськом міг статися під час випробування новинки російського оборонпрому – міжконтинентальної крилатої ракети «Скайфол». Про це пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на дані американської розвідки. Ракета «Скайфол» – новий клас зброї, яку росіяни розробляють для обходу протиракетної оборони США. Саме про ракети цього типу із вмонтованим ядерним двигуном розповідав Путін торік під час звернення до федеральних зборів. За задумом розробників, такі ракети здатні досягати будь-якого куточка планети. Однак, на думку європейських аналітиків, вибух на полігоні кидає тінь на технологічні потужності нової російської програми озброєнь. Аварія на морській платформі сталася минулого тижня. 7 людей загинули, а рівень радіації перевищив норму в 16 разів. У корпорації «Росатом» пояснили інцидент збігом обставин під час випробування новітніх технологій. Армійський скандал у США. Пентагон проводить масові перевірки, отримавши дані, що в спецназі військово-морських сил вживали наркотики. Наскільки масштабна проблема і чому цю новину обговорюють найбільші світові ЗМІ? Дмитро Онопченко про все докладно. Телекомпанія CNN дізналася зі своїх джерел. Керівництво Пентагону наказало провести масштабні перевірки у військово-морських силах країни. Частину офіцерів через те навіть відкликали з зони бойових дій, зокрема з Іраку, де ті базувалися. І підстави для цього ґрунтовні. Дані про те, що еліту американського Міноборони, спецназ військово-морських сил викрили у вживанні наркотиків і сексуальних домаганнях. Проблема ще й в тому, що в цій брудній історії замішані відомі морські котики, підрозділ СІЛС, у який відбирають найкращих і в якому служити велика честь. Їхня місія – розвідка, диверсійні операції та порятунок заручників, а в Іраку в котиків ще й специфічні завдання – прикриття основних сил, мінування та розмінування і забезпечення комунікації в районах, де точаться бойові дії. Традиційно вважається в СІЛС бойове братство, там найсуворіша дисципліна – це зразковий підрозділ. І ось раптом гучний скандал. І, як з'ясувала CNN, у Вашингтоні отримали звіти про факти пияцтва, вживання кокаїну і навіть лунають формулювання про домагання, від яких в наші часи руху МІТУ вже не відмахнутися. Треба розслідувати і серйозно. Тож голова командування спеціальних операцій США генерал Кларк і доручив розібратися детально, а як таке могло статися в елітному підрозділі, як таке взагалі можливо. За даними CNN, серію перевірок наказано провести до листопада. Причому комісію сформують незалежну, що буває нечасто і використовується лише в найкритичніших випадках. До неї увійдуть військові у відставці і навіть цивільні. Перевірятимуть тепер не лише самих офіцерів, які проштрафилися, але й їхніх командирів. Вивчать, як відбирають військових до елітного спецпідрозділу, як спецназ готують у тренувальних таборах, де саме припустилися промахів, взявши на службу тих, хто тепер зганьбив знаменитий підрозділ. Ну і офіційних коментарів на цей момент немає і вже, мабуть, не буде. Військові роблять все можливе, аби уникнути розголосу, і навіть домовилися, що свою доповідь незалежна комісія передасть лише Конгресу. І вже конгресмени вирішать, яку частину з неї можна зробити публічною. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Палиці в колеса Брекзиту британські депутати подали на уряд до суду. Хочуть заборонити прем'єру Джонсону зупиняти роботу парламенту. В чому суть справи, які шанси в позивачів, з'ясовувала наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. У цьому старовинному будинку в Единбурзі точаться запеклі юридичні баталії. Це суд найвищої інстанції Шотландії. І тут слухають груповий позов 75 опозиційних депутатів. Вони просять судової заборони на тимчасову зупинку роботи парламенту. Адже підозрюють, що Борис Джонсон збирається достроково закрити сесію лише для того, щоб проштовхнути вихід із ЄС без угоди. Прем'єр знає, що навряд чи отримає підтримку депутатів щодо жорсткого Брекзиту, тож просто відправить їх по домівках. Утім, рішення зупинити роботу парламенту депутати вважають незаконним і неконституційним. Невже перед референдумом 16-го року хтось говорив про скасування роботи парламенту, про те, що виконавча влада зможе робити все, що їй заманеться, не цікавлячись думкою депутатів? Ні, у 16-му нам говорили про посилення повноважень парламенту, але не навпаки. Ані слова не було про Брекзіт без угоди, який не підтримує більшість населення. Зважаючи на те, що до Брекзиту залишається менш ніж 80 днів, суддя Раймонд Догерті постановив провести слухання цієї справи за пришвидшеною процедурою. Сторонам дали лише 10 днів, щоб представити свої аргументи, а перше засідання відбудеться вже 6 вересня. Утім, часу в позивачів все одно небагато, адже після того, як суд Шотландії винесе рішення, його оскаржуватимуть в апеляційному суді, а остаточну крапку в справі поставить Верховний суд країни. На все про все лише 11 тижнів, а для неповороткої судової системи це дуже стислий термін. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Світ протестує. Стабільно неспокійно в Гонконгу. Там зупинився один із найбільш завантажених аеропортів у світі. Акції протесту прокотилися також Мехіко і Лондоном. Чого вимагають невдоволені, дивіться в нашому огляді. Повстання проти вимирання спричинило хаос біля посольства Бразилії в середмісті Лондона. Активісти влаштували мітинг проти знищення тропічних лісів Амазонки та насильства над корінними мешканцями, в якому вони звинувачують уряд Бразилії. Демонстранти піднялися на скляний дашок над входом будівлі. Ще двоє приклеїли себе до вікон. На всьому фасаді залишилися червоні відбитки рук, смуги фарби та написи «Досить крові корінних». Понад сотня медичних працівників зібралися на акцію протесту біля лікарні в Гонконзі. Вони засуджують дії поліції під час останніх заворушень у Китаї. Деякі з них носили чорні медичні маски та плакати з написом «Гонконгська поліція хоче вбити своїх людей». Демонстранти заявляють, що вони борються з принципом «одна країна, дві системи» та закликають уряд вислухати вимоги громадськості. Аеропорт Гонконгу відновив роботу після страйку. Напередодні один із найзавантаженіших транспортних вузлів у світі зупинився. Скасували понад 200 рейсів. Четвертий день тисячі людей не полишають будівлі аеровокзалу на знак протесту через політику влади. Це мирна акція, на відміну від тих, що тривають на вулицях уже 10-й тиждень поспіль. Почалися мітинги з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних до Пекіна. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону протестів. Сотні розлючених протестувальників зібралися біля будівлі прокуратури в Мехіко. Вимагають справедливості в розслідуванні двох справ про зґвалтування дівчат 16 та 17 років. В обох випадках підозрювані силовики. Утім, на думку активістів, розслідування справ затягують. Мітингері намагалися увірватися в приміщення прокуратури, розбили двері і залишили голову свині всередині. Сумна річниця. 58 років тому влада Німецької Демократичної Республіки почала будівництво Берлінської стіни. Муру, який на довгі роки розділив Німеччину та її народ. За одну ніч сім'ї стали роз'єднаними, а долі зруйнованими. Тетяна Логунова про 155 кілометрів людського горя. Дві дівчини, між якими ще недобудована Берлінська стіна, міцно тримаються за руки. Ця чорно-біла світлина, зроблена в серпні 61-го роками, зберігалася в одному з музеїв німецької столиці. А його співробітники через газети і телебачення шукали дівчат із фотографії, яка стала одним із символів розділеної Німеччини. Торік у квітні до музею зателефонувала жінка і сказала, що вона одна з дівчат на фото, Роземарі Бадачевські. Ми поговорили і разом почали шукати її подругу. Дізналися, що та мешкає у Швейцарії. Знайшли її телефон, але майже рік ніхто не відповідав. Аж раптом Крімхільдмейер взяла слухавку. Цієї миті я ледь не впала зі стільця. Перша зустріч через 58 років і години спогадів. У серпні 61-го подруги жили в різних частинах Берліна. Крімхільд у західній, Роземарі у східній. Але навчалися разом, тоді можна було зі спеціальним шкільним дозволом перетинати кордон. У день, коли почали зводити стіну, дівчата зустрілися, щоб обговорити таємний план. Родина Роземарі хотіла втекти до західного Берліна. Того дня я йшла до стіни, не озираючись ні праворуч, ні ліворуч. І, звісно, поліцейський, який теж є на фото, мав би мене зупинити, але я про це не думала, бо взагалі його не бачила. Я йшла до своєї подруги, і мене більше нічого не цікавило. Ми знали, що родина Роземарі хоче втекти до Західного Берліна. І я, тоді ще підліток, зателефонувала до поліції і запитала, як можна їм допомогти. Мені відповіли, не хвилюйся, ми все зробимо. Поліція допомогла родині Роземарі. Утікачі заночували в Мейерів, а потім їхні шляхи розійшлися. І ось подруги знову тримаються за руки на тому ж самому місці, але стіни між ними вже немає. 106 кілометрів завдовжки і 3,5 метри заввишки. Стіна, яка стала бетонним втіленням залізної завіси і символом холодної війни. Вона розділяла Німеччину і її народ 28 років і впала за одну ніч. Сьогодні в Німеччині згадують часи поділу людей, які загинули під час спроби втекти через Берлінську стіну зі сходу на захід. І обговорюють, що необхідно зробити, щоб іще більше об'єднати країну. Втім, головне німцям вдалося – вони зламали мур. Тетяна Логунова, Геннадій Анікєнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Мейсце-Оджанське – польське містечко, де за народження хлопчика обіцяють винагороду. Але вручати її поки що нікому. Ось вже 10 років поспіль там народжуються лише дівчатка. Про гендерну аномалію дивіться далі в сюжеті. Це дитяча пожежна дружина містечка Мейсце-Оджанське. І попри те, що професія пожежника зазвичай популярніша серед хлопців, у цьому загоні самі дівчата. Річ у тім, що в селищі завжди було значно більше жінок. А останні 10 років хлопці взагалі не народжуються. Для широкого загалу це стало відомо не так давно, після Всепольської олімпіади дитячих пожежних дружин. До містечка потягнулися місцеві журналісти та знімальні групи. А невдовзі таким феноменом зацікавилися і закордонні ЗМІ. Немає хлопців, тож чоловічу роботу мусять виконувати жінки. Ми зазвичай виїжджаємо на рятувальні операції, гасимо пожежі, допомагаємо під час аварій. Якщо трапиться буря, ми теж на поготові. Пожежники, трактористи, будівельники. У Мейсце-Оджанське усі ці посади обіймають жінки. З огляду на такий гендерний дисбаланс, дівчатам змалку доводиться вчитися виконувати і чоловічу роботу теж. Кажуть, із ситуацією вже змирилися, хлопців шукати їздять у сусідні містечка. Адже вийти заміж хочуть усі. Утім, це не єдине, про що мріють. Одна з моїх мрій – це, звісно, створити сім'ю. Але головна наша мрія – отримати нову пожежну машину, тому що цій уже 44 роки. Ми дбаємо про неї як можемо, але побоюємося, що одного дня вона просто не заведеться і ми не зможемо виїхати на виклик. Мер Чісика, адміністративної одиниці, до складу якої входить Мейсце-Оджанське, вже навіть пообіцяв нагороду місцевій парі, у якої народиться хлопчик, яку саме не уточнив. Думаю, для батьків, у яких вперше за 10 років у цьому містечку народився хлопчик, мій сюрприз стане приємним бонусом. Як і безліч польських селищ, останні роки Мейсце-Оджанське стрімко порожніє. Наразі тут мешкають лише 272 людини, хоча ще 70 років тому населення нараховувало 1200 жителів. За останнє десятиліття тут народилося тільки 12 немовлят. І усі дівчатка. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». У Запоріжжі триває благодійна акція «Шкільний портфелик». Через соцмережі волонтери закликають небайдужих допомогти дітям зібратись до школи. Передусім малозабезпеченим родинам, дітям з інвалідністю і переселенцям з Криму та Донбасу. Приладдя можна придбати самостійно і віддати волонтерам, або ж долучитися фінансово. Торік, розповідають організатори акції, в Запоріжжі вони повністю зібрали до школи понад 50 дітлахів. Допомогти їм для того, щоб діти могли повноцінно навчатися, здобувати знання і щоб не відчували якийсь дискомфорт і з боку однолітків, і взагалі дискомфорт до отримання знань, тому що діти мають навчатися, розвиватися і не думати про те, що у них не достає зошиту, чи не така ручка, чи не такий пенал. Фільм «Додому» Нарімана Алієва буде єдиним претендентом на Оскар від України. Ця стрічка одна цьогоріч братиме участь у національному відборі, повідомив Український Оскарівський комітет. Це дебютна картина кримсько-татарського режисера. Вона про стосунки батька і сина, які змінила війна. Стрічка увійшла до програми цьогорічного Каннського фестивалю, взяла гран-прі на кінофестивалі в Одесі і здобула нагороду за найкращий фільм міжнародного кінофестивалю в Бухаресті. В український прокат фільм «Додому» вийде 7 листопада. І на цьому у мене все. Повна інформаційна картина дня у подробицях о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.